У сільській місцевості весна і літо дають гарну можливість поповнити свій стіл фруктами з саду та овочами з городу. Для фермерів це ще й напружений час боротьби за врожай, коли стрімко зростає споживання води для поливу сільськогосподарських угідь. Саме тому, починаючи з весни, у Визирській громаді розпочати оповіщення споживачів про необхідність своєчасної оплати за спожиті послуги, коментує голова Визирської сільської ради Валерій Стоїлакі. Є такі у нас періоди, що наші граждані не платять за цю, за послуги води, що вони отримують воду. На даний час у нас дуже мало таких буває питань, що відсутня вода в населених пунктах. Ну, якщо відсутня вода, це може бути тільки за те, що може згорів насос, є може якісь неполомки. Ну, ми стараємося одразу це діло все устранити, щоб вода поступала людям в кожну оселю. І ми зараз піднімаємося вопрос по всім старостинським округам, ведемо таку дуже велику роботу для того, щоб люди могли зрозуміти, що оплата за воду – це дуже важливий момент, тому що без оплати комунальне підприємство не може існувати. Для забезпечення безперебійної роботи комунального підприємства «Визирське джерело» критично важливого для забезпечення життєдіяльності громади у такий складний воєнний час, вкрай важливе розуміння жителів громади щодо своєчасної сплати послуг з водопостачання. Важливо уникати заборгованості, радить керівник цього підприємства Олексій Богданов. Вода ми в основному в громаду добуваємо із башен Рожновського. Тобто це достатньо недешеве удовольствие в наше время. Поэтому просьба ко всем абонентам, кто имеет долги, пожалуйста, погасите задолженности. Тем более в нашей стране здесь очень тяжелое время, но коммунальное предприятие «Визирское джерело» продолжает работу. Мы не можем оставить без воды. Тем более с каждым годом идет как бы инфляция и дорожают те же насосы, которые горят, они все дороже и дороже становятся. Те же провода, которые надо пустить на 100 метров в глубину под землю, в скважину, они тоже износятся, приходят в негодность, этих надо закупать, а это требует денег. Щодня штат робітників комунального підприємства по всіх 19 населених пунктах громади безперебійно надає послуги населенню та соціально важливим об'єктам. Оплата від споживачів є основним джерелом надходжень, які дозволяють сплачувати за спожиті енергоносії, закупляти паливно-мастильні матеріали та здійснювати виплату заробітної плати працівникам. Без цього робота комунального підприємства буде ускладнена, вважає касир комунального підприємства пані Лідія Татаренко. Був зимній період, люди приходили і говорили, що та закритий колодязь, не можемо подивитися показники, але ось настало тепло і вже люди всі бачать і треба платити. Треба чому платити? Тому що це, як говориться, що комунальне підприємство живе за що цього. І тому хочеться, щоб люди це зрозуміли і вчасно приходили і платили. Ми даємо реквізити чи через банк, чи до нас приходьте. У нас навіть немає обідньої перерви, завжди приймаються платежі. Ну, субота, неділя, звичайно, вихідний день. А так, будь ласка, зустрічаємо і ждемо, приходьте і платіть. До речі, у порівнянні з іншими громадами, Визирська громада – єдина, яка коштом свого бюджету забезпечує безплатний для мешканців вивіз сміття. Ця робота триватиме і надалі, інформує Валерій Стоїлакі. У мене є таке прохання до кожного жителя нашої громади, що альфатори стоять для битового мусора. Вони стоять альфатори для туди, щоб кидали строїтельний мусор, траву кидали, другі такі дуже тяжелі такі предмети, що не може навіть машини підняти, щоб їх вивезти. Наші населені пункти знаходяться в хорошому санітарному стані. Це благодаря тому, що ми мусор вивозимо і допомагаємо в селі наводити порядок. І наше комунальне підприємство «Джерело» предлагає всі сили, щоб наші села були дуже гарні і красиві.